Добро творити на землі людині лиш дано. І навіть діточки малі всі знають це давно. Краса і море доброти оточує нас всіх. Подібним будь до сонця ти, щоб зазвучав твій сміх, щоб ти освітлював всім шлях, як сонце з висоти. Хай сяє усмішка в очах, будь завжди добрим ти. Дітки, послухайте казочку «Зайчик і місяць», яку написав Василь Сухомлинський. Холодно взимку зайчикові, вибіг він на узлістя, а вже ніч настала. Мороз тріщить, сніг проти місяця блищить, холодний вітерець з яру повіває. Сів зайчик під кущем, простяг лапки до місяця, просить: «Місяцю, любий, погрій мене своїми променями, бо довго ще до сонечка чекати». Жалко стало місяцеві зайчика, він і говорить: «Іди полем, полем, я тобі дорогу освітлю, прямуй до великого стогу соломи». Попрямував зайчик до стогу соломи, зарився в стіг, виглядає, усміхається до місяця. «Спасибі, любий місяцю, тепер твої промені теплі-теплі». Малята, чи сподобалася вам казочка? У якій порі року сталася пригода? Так, узимку. А як почувався зайчик? До кого звернувся зайчик за допомогою? Як допоміг місяць зайчику? Що сказав зайчик місяцю? Так, зігрівся наш зайчик і хоче пограти, вправи з пальчиками показати. Наші пальчики малі, подивіться, ось які. А тепер із пальчиків зробимо ми зайчиків. Зайчик вушками тріпоче, поспівати з нами хоче. Зайчик біленький, зайчик маленький, по лісу стрибає, діточок шукає. Зайчик злякався і втік. Які молодці, дітки! А якби до тебе за допомогою звернувся зайчик, як би ти йому допоміг? Чому звірі потребують узимку допомоги? Чому зайчику не допомогло сонечко? Діти, коли ви з батьками підете на прогулянку, насипте пташкам крихти хліба або насіння, адже їм, як і зайчику, взимку важко знаходити їжу. І пам'ятайте, добро починається з вас. До зустрічі!